для цього 5 гривень автобуси-маршрутки, 3,50 тролейбуси, 10 нічний тролейбус проти 6, після 20.00 вечірній проїзд 6 гривень. Ну і трохи ми позменшували вартість проїзних квитків. Поставили найнижчий шкільний проїзний 50 гривень, 70 поставили студентський місячний, 130 поставили дорослий місячний і так далі. Тобто я якби це питання на кілька розділив. Перший момент – це комунальний транспорт і підвищення комунальному транспорті. Да? Ну і окремо приватний перевізник і підвищення приватного перевізника. В комунальному транспорті це теж, скажімо, був вимушений крок підвищувати тариф. Хоча ми цього не хотіли, об'єктивно це треба було робити ще набагато раніше. Після того, як зрівняли вартість електроенергії для всіх електротранців, раніше колись вони отримували електроенергію за пільговим тарифом, да, для всіх електротранців, для цього зовнішнього освітлення. Зовнішнє освітлення в містах і комунальний транспорт платив пільгову вартість електроенергії. Вже кілька років вартість електроенергії звична по... як і для будь-якого іншого підприємства, тариф такий самий. Ну і цей тариф тільки за минулий рік він виріс 4 рази і зараз ще далі росте. Тариф однозначно збутковий. І в будь-якому випадку збиток, він так само перекривається. Да? Тобто за все одно треба платити. Якщо не платив пасажир, то платив не за квиток, то пасажир платив трошки в іншій формі. Ну а переважно це в основному платив платник податків. Бо на 2018 рік електротрансу ми відшкодували 59 мільйонів гривень за перевезення пільгового пасажира. 59 мільйонів гривень – це два нових дитячих садочки. І 15 мільйонів гривень ми йому дали фінансової допомоги на, як по суті, відшкодування за оцей збутковий тариф. Тобто це не мало, не багато, 75 мільйонів гривень. Ми всі так само з вами заплатили. За те, щоб комунальний транспорт їздив. Тобто ми ці гроші могли використати. Дороги, садочки, школи, майданчики, все, що завгодно. Нові тролейбуси купили. Да, от ми купили нових тролейбусів, вже 19 штук, на 90 мільйонів гривень. Це теж підтримка електротранспорту, це 90 мільйонів гривень. Тільки на нові тролейбуси. Да? Тому на тролейбус ми поставили 3,50. Це теж середній по Україні.